Група волонтерів під егідою міського голови Калуша, зокрема і його дружина Гюзель Насалик, відвідали київські лікарні з метою надання допомоги постраждалим під час бойових дій на Майдані. Потребуючих скерували до Калузької центральної районної лікарні на безоплатне лікування, яке, як відомо, діє для наших пацієнтів, розповів, спілкуючись із нами, головний лікар центральної районної лікарні Іван Красійчук. Один із пацієнтів, нещодавно прооперований на катаракту, киянин Станіслав Хрущ, не приховує свого здивування у позитивному розумінні цього слова, від уважного ставлення медперсоналу й безперечно умов лікування. Каже, це небо й земля у порівнянні з київськими лікарнями. Тут до мене ставляться наче до рідного, розчулено підкреслює. Особливу подяку висловлює, звичайно ж, голові міста й медикам. Ви знаєте, до Києва – це небо і земля. Щоб кому-то розказати, зараз в столицю приїду, розкажу, ніхто не повірить. Як я тут просто… То, що лікування безплатне, тут само обращення, само ці врачі, це младший персонал, тут як які-то збадрені всі, які-то такі енергічні, такі, знаєте, ну, навіть сам не вірю. Так все швидко, все… Чітко все робиться. Святослав Хрущ зараз перебуває на лікуванні в ендокринологічному відділенні центральної районної лікарні, оскільки більше 15 років хворіє на цукровий діабет. Почуває себе добре, каже, люди на Прикарпатті випромінюють позитив, так і заряджають енергією. Щиро їм вдячний за допомогу. А ще тут йому вдалося спростувати стереотип, який побутує на Східній Україні про Західну. За цими дверима пацієнта переконали, що на Західній Україні живуть добрі, ввічливі та щирі люди. І вони зовсім не бандерівці, як їх називають. Цим прізвищем вони навіть гордяться. Тут так все спокійно, так все тихо, всі такі дружні. От за чого я просто і удивляюся, і оце хочу трошечки стати на ноги і піти в город. От просто мені якось, я даже вчора мене позичав Іван Ігор Степанович, мер. Я йому теж кажу, а можна у вас тут трошечки остатися після лікування? Він говорить, ми спочатку вас поставимо на ноги, а потім всі питання будемо вирішувати. Лікуючий лікар пацієнта, завідувач ендокринологічним відділенням Галина Зелик, розповідаючи про загальний стан хворого, каже, ця людина заслуговує на увагу, щирий, з відкритим обличчям, невимогливим. Герої, на її думку, й повинні бути такими. Наше головне завдання – забезпечити йому необхідне лікування і сприяти покращенню самопочуття. Хворого було доставлено з Київської міської лікарні, де він пройшов лікування важкого, можна сказати, стану, спричиненого перебуванням на Майдані. Він там переніс важку пневмонію. Також було відмічено, що у хворого було обмороження нижніх кінцівок. Ну, таким чином, оці всі ситуації сприяли ускладненню цукрового діабету. Відповідно, погіршилась діабетична ангіопатія, полінейропатія – це ускладнення судин і також нервових закінчень, яке спричинює цукровий діабет, а також діабетична проліферативна ретинопатія, також ускладнення спричинене цукровим діабетом. Це є мікроангіопатія судин очного дна. От, а також можна сказати, що стан усугубився з приводу отриманих поранень, які він мав на Майдані. Районний офтальмолог Ярослав Бук щодня по кілька разів навідується до хворого, адже Святославу Хрущу прооперували катаракту, вжививши спеціальну американську лінзу. Вартість оперативного втручання – 7 тисяч гривень. Медики затратили для цього власні кошти. Станом пацієнта лікар задоволений. Каже, якби не цукровий діабет, відновили б зір на 100%. Ми спільним консиліумом, я, Наталія Ярославівна Чав'як і Мельник, як я раніше сказав, вирішили його прооперувати благочинно. Тобто всі витрати, всі, безумовно, починаючи від знеболення і крапель, і до імплантації кришталик. Імплантували ми йому американський кришталик. При огляді на широку зіницю він вже дав 4.
четвертий, п'ятий рядок, це 0,4-0,5. Ну, хворий дуже задоволений, дуже крайньо позитивно. Звичайно, там трошки ускладнення з приводу цукрового діабету, у нього може не досягнеться 100% зору, але він дуже-дуже задоволений. Коли сюжет готувався до ефіру, стало відомо, що до Калузької центральної районної лікарні прибули на лікування ще троє пацієнтів. Медики обіцяють, що зроблять усе можливе, щоб їхнє перебування тут було комфортним, а головне – дієвим. Усім їм здоров'я, нехай якомога швидше одужують. А Калуш продовжує приймати на лікування постраждалих на Майдані.